Це ти правильно зробив. Зв'яжешся з поліцією, її більше не побачиш. Ти пухня! Позвониш у поліцію, поліцію більше не побачиш! Я про його доньку. А, його донька поліцію не побачить? Звісно, не побачить, ми ж її Грозним. Вона взагалі нічого не побачить. Бляха, він не побачить своєї доньки. Чого? Бо ми її Грохнем. То я ж, блін, так і сказав. Кажеш, ти поняв? Ти поняв?